Вітаю в прямому ефірі Суспільному «Оник Дніпра» в студії Ірина Григорєва і далі ранкові новини п'ятниці 5 жовтня. Маршрутних таксі на вулицях Дніпра стане менше, поки перевізникам не погодять підвищення вартості проїзду. Про це заявив на своїй сторінці у Фейсбук голова профспілки автомобілістів та перевізників Михайло Тонконогий. У міськраді цю інформацію спростували. Детальніше далі в сюжеті. 4 жовтня об 11:30 голова профспілки автомобілістів та автоперевізників Михайло Тонконогий написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що з 5 жовтня на маршрути вийде на 5-15% менше маршруток. Пояснив це тим, що вартість проїзду необхідно підвищувати. За 2-3 останні тижні ціна на дизельне паливо зросла догори на 35-40%. Це з розрахункової ціни, яка була в розрахунках у підприємств-перевізників, це з 19,60, з 20 гривень до 30-31 гривні за літр. Сьогодні, більше того, на оптовому ринку склався дефіцит дизельного палива, і ми, на жаль, вимушені констатувати, що перевізники вимушені брати наразі пальне за роздрібними цінами, а те й вище. Михайло Тонконогий каже, що мешканці міста не відчують незручностей через меншу кількість транспорту. Трішки зростуть інтервали в поза годину пік. В годину пік інтервали будуть намагатися зберегти такими самими, як вони були. І єдине, що да, поза піком дійсно інтервали трішки виростуть, і можливо вони складуть там на 10-15% більше. Транспортного колапсу не буде і не очікується. Перевізники продовжують роботу в штатному режимі. Директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев спростував цю інформацію та сказав, що зарано розмовляти про збільшення вартості проїзду. Все, що написано в пості, це повна лож і популізм. Все, що написано в повідомленні, це повна брехня та популізм. Ні для кого не секрет. Ми бачимо на заправках, що вартість палива піднімається вгору. Треба, щоб причини коментували аналітики. Але з причин, що ми думаємо, це сільськогосподарські роботи. Друга з причин – у загальному світовому ринку йде подорожчання барелю нафти. І третя з причин – ми спостерігаємо дефіцит на ринку палива в цілому в Україні. Відповідно, наскільки швидко будуть нівельовані ці причини. Я думаю, що найближчим часом ціна на пальне стабілізується. І ми етап цей пройдемо. Якщо на державному рівні паливо буде критично повзти вверх, тільки тоді ми будемо говорити про економічно обґрунтоване підняття тарифів на перевезення пасажирів у місті. Економічних обоснованих тарифах на перевозку пасажирів у місті. Катерина Дегтярьова, Сергій Кочет. Новини 51-го. Капітально ремонтують трамвайні колії. Роботи тривають на вулиці Леваневського, на ділянці від проспекту Нігуяна до вулиці Шухевича. Комунальники закінчують капітальне відновлення рейок, які вже відпрацювали свій експлуатаційний термін, розповідає начальник управління КП «Дніпровський електротранспорт» Ігор Погорєлов. Ремонт на зазначеній ділянці розпочався у вересні, нині роботи на завершальній стадії. Наразі замінено 260 метрів трамвайного шляху, 5 стрілочних переводів, 2 трамвайних перетини. Нові трамвайні колії безшумні, тому мешканці не відчуватимуть дискомфорту від руху трамваїв, повідомив чиновник. На этом транспортном узле, именно на пересечении, сходятся 5 маршрутов. На цьому транспортному вузлі, саме на перетині, сходяться 5 маршрутів. Саме по цьому транспортному вузлу рухаються 18-19 маршрути, 5-11-15. Вузол дуже складний. Поруч проходить реконструкція вулиці Леваневського. Кладуть зовсім інший трамвайний шлях. І для того, як кажуть підрядники, трамваї пішли по новим коліям до 1 грудня, ми все робимо, щоб саме на цьому вузлі не було ніяких прецедентів, пов'язаних з затримкою руху. Тому що на цій ділянці останній ремонт робився у 90-х роках, 92-93 роки. Технічний ресурс повністю відпрацьований трамвайними переводами рейковими. Тому рішення було прийнято про термінову заміну, щоб взимку не було перебоїв у русі. Рішення прийнято, срочне, звісно, заміна, для того, щоб зимою не було перебоїв у руху. На сьогоднішній день повністю завершено реконструкцію правої сторони центрального мосту. Про це повідомив заступник мера Дніпра Михайло Лисенко. Він також повідомив, що до наступного четверга планують відкрити рух по відремонтованій частині мосту. Залишилось роботи з нанесення тимчасової розмітки і з переносу реверсних світлофорів.
Плануємо, що в четвер зранку можемо відкрити вже рух по відновленій стороні мосту. Після цього ми перейдемо до ремонту на ліву сторону, яку повністю плануємо завершити орієнтовно 25-26 грудня цього року. Після цього ми зможемо відкрити повністю рух в обидві смуги по відремонтованому мосту. Шостого жовтня у Дніпропетровській філармонії відбудеться концерт канадського композитора та піаніста Любомира Мельника. Музикант українського походження став відомим тим, що грає на фортепіано швидше за всіх на планеті завдяки розробленій ним техніці гри, яка називається безперервна музика. У 1985 році у Швеції Любомир Мельник встановив два світових рекорди. Перший, коли він зміг виконати мелодію та при цьому зіграти 19 нот за секунду кожною рукою. Другий зафіксований рекорд – виконання найбільшої кількості нот за годину гри. У свої 69 років він не втратив навичок. У рідній Україні Любомир Мельник відвідає 16 міст. Він вже виступив у Івано-Франківську, Чернівцях, Тернополі та Запоріжжі на черзі Дніпро. Це все на всю годину. Дякую за увагу. Вдалого вам дня.